Майже 20 учням стало зле під час шкільної лінійки. Випадок стався у Новомосковській середній школі номер 6. Учні скаржилися на запаморочення. Адміністрація школи одразу викликала швидку. Медики поставили діагноз – вегетосудинний пароксизм. У департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської області розтлумачили – цей стан може бути наслідком сильних емоцій. У причинах переживань майже 20 учнів вбачають розповіді про ветеранів, які були присутні на лінійці. З отруєнням це не пов'язують, бо лінійка відбулася раніше за сніданок. Проте, за попередньою інформацією, Національна поліція Дніпропетровської області все ж проведе досудове розслідування, аби встановити, чи були порушені санітарні норми. Причину доктора на настоящий момент не обнаружили, не виявили ніякої причини. Як ми предполагаємо, це емоціональні переживання. Діти склонні переживати емоціонально, виступали перед ними ветерани, дівчата всплакнули, як-то емоціонально дуже проникли з чувством, і це послужило от такою якоюсь реакцією. Діти з 2 по 9 клас. Більшість із пояснень, які надавали діти, хтось не поснідав, когось просто було погане самопочуття. Але більшість дітей не снідали. Підтвердили інформацію, яка у нас є, вона поступила від медицинських працівників. Причина цього всьому є індивідуальні особливості дітей, це їхнє, скажімо так, впливання на дітей і погодних умов. То жара, духота, не більше того. Яких-либо признаків хімічних отравлень ми не обнаружили.